8 на годиннику на ЮА Житомир. Час новин. В студії Олена Ваховська. Про новий правопис, розвиток мови та що таке бути мовознавицею розповіла Галина Гримашевич, яка з 1991 року працює на кафедрі української мови університету імені Івана Франка. Також жінка є авторкою багатьох підручників, монографій та наукових статей. Нагадаю, вчора, 10 листопада, відзначали День української писемності та мови. Сьогодні, щоб бути мовознавцем, треба бути дуже динамічним. Треба встигати за усіма тими новинками, які з'являються у фаховій літературі. Треба стежити за періодикою лінгвістичною. Треба брати участь у різних наукових конференціях, симпозіумах, залежно від свого зацікавлення, те, що тебе цікавить. Треба контактувати з науковцями з інших і наукових установ, і з університетів, для того, щоб знати, чим живе сучасна мовознавча наука. Мова дуже чітко реагує на все те, що відбувається в ній. Реагує на появу нових слів, на зникнення інших слів. От сьогодні, мабуть, всі говорять про зміни в новому правописі, який сьогодні ми маємо, хоча, на жаль, ще немає чітких правил впровадження його, немає плану впровадження, хоча, звичайно, вже з 3 червня 2019 року нам дозволили всім користуватися новими правилами українського правопису. Сьогодні бачимо таке явище, як вплив, наприклад, великої англійської мови, англізація суцільна. Хоча, зрозуміло, це не завжди, далеко не завжди явище позитивне. І, як на мене, то в будь-якому разі ми насамперед повинні користуватися лексичним багатством української мови. Наша мова настільки багатюща, що ми ще й не знаємо великої частини того, що в ній є. То нащо нам брати англійські слова, якщо є точні відповідники наші українські? Будь-яка людина, яка проживає у своїй країні, а ми живемо в нашій Україні, вона має вивчити українську мову. І справді, вона солов'їна. Чому солов'їна, калинова, веселкова, сопілкова і інші епітети, якою наділяють сьогодні наші поети цю мову? Бо вона милозвучна, бо в ній немає слів, які мають по 5-6 приголосних поряд, бо навіть якщо вони з'являються, мова робить свої закони, вона їх викидає, ті приголосні, тому вона й солов'їна. Найбільше синонімів ми маємо в українській мові до слова «бити», їх понад 60, бо на другому місці десь слово «ходити» понад 40 синонімів. Це теж, очевидно, пов'язано з історією. Чому українці витворили найбільший ряд зі словом «бити»? Мабуть, нелегко їм було, бо бити то, що і духопелити, і вовтузити, і катувати, і всілякі інші слова, на жаль, з таким трохи негативним значенням. Краще би українська мова витворила найбільше синонімів зі словом «любити», «сміятися», «радіти». Ну, на жаль, так не трапилося в нашій мові. 22 травня маємо прийняти Кабінету міністрів наш правопис новий, зі змінами, які туди внесені. На жаль, трошки страждають сьогодні вчителі, бо у них немає чітких вказівок, як готувати учнів. Але загалом, якщо брати загальну характеристику тих змін, то загалом зміни потрібні і позитивні. За минулу добу у Житомирі народилося 14 дітей. З них 9 хлопчиків та 5 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилися 3 хлопчиків та 4 дівчаток. А в пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилися 6 хлопчиків та 2 дівчаток. Далі про погоду. Сьогодні у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують, що до середини дня дощ закінчиться. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря від 7 до 12 градусів тепла. Зараз у Житомирі 11 градусів вище нуля. Наступний випуск новин очікуйте за півгодини. З вами була Олена Ваховська. Побачимось.